активна підготовка до них вже проводиться давно, вже майже цілий рік. Було проведено вже 2 прес-конференції, ви знаєте, з участю представників Федерації України і так само головного судді, який буде проводити ці змагання. Ну, а ми, як безпосередні виконавці, готуємо, відповідно, місцевість, карти, дистанції, відповідну підготовку по облаштуванню арен змагань. Ну і, в принципі, вже майже все готово. На сьогодні у нас знаходиться група картографів, які ще раз інспектують ті карти, які будуть, які зроблені практично нові для такого рангу змагань, тому що рангові змагання такого типу, вони передбачають повністю нові виготовлення нових карт. І відповідні карти мають бути високої якості, і відповідно високої якості навіть їх друк тих карт. Ну, саме що цікаво, мабуть, те, що ми провели попередньо, буквально тиждень тому назад, закінчилися у нас чемпіонат України серед позашкільних установ. Мається на увазі, вони стали якби тестовими змаганнями попередньо, щоб наскільки готові наші бригади суддійські до підготовці таких рангових змагань. Можна сказати, що і Закарпаття було досить непогано виглядало на цьому фоні. 3 дні, які вони проходили, кожен день вони зайняли, команда Закарпатської області зайняла всі перші місця. В тому числі загальнокомандне місце на Україні так само перше. Програма змагань буде цікава в плані якраз для журналістів, тому що ми плануємо провести самий такий масовий старт буквально в центрі. Він називається спринт, спринтові змагання, де практично на очах всіх жителів міста Ужгорода, в тому числі тих, які приїдуть на День міста. Ви знаєте, що в цей період буде проходити ювілейний День міста Ужгорода. Стартується прямо в центрі міста від драмтеатру, де буде проводитися відкриття змагань. Потім в старій частині міста буде проходити, на моніторах це буде видно, кожен спортсмен, який буде пробігати по дистанції. Ну і що ще? Звичайно, це складно, тому що деякі участки міста треба буде перекривати під час пробігу спортсменів, а планується їх біля 1000. Це досить велика кількість спортсменів. Ну, а далі вже буде проще для транспорту, тому що всі інші дні змагань буде проходити в лісових масивах близько від Ужгорода. Це Оріховці, Оноківці, Шахта, район Шахти потім. Ну і, можливо, пару спортсменів, це ветерани, які приїдуть, вже з'явилися. От Москва мені дзвонила вчора, 8 спортсменів приїжджає, ветеранів, які брали участь 50 років тому назад в цих змаганнях. Україна буде представляти, будуть представляти з інших країн світу. Ну, не всі, звичайно, але досить багато. Тому буде такий міні-старт у них на карті змагань, яка колись 50 років тому назад була зроблена ще в такому досить примітивному варіанті. Звичайно, це потребує досить такої серйозної організації, тому що будівництво арен, їхнє облаштування, душові, польові треба робити. Ну, багато не тільки дистанційних проблем, але також і всіх інших господарських розміщення. Але для Закарпаття це добре, тому що це той спортсмен, він же є туристом одночас. Це заповнення наших готелів, це ознайомлення з нашими місцями, ну і історичним минулим.